На Закарпатті стартував перший в області форум ініціатив. Захід відбувається під назвою «Закарпатський економічний експеримент». Зібрав керівників близько 60 найпотужніших підприємств краю. Місце для проведення форуму обрали індустріальне – територію заводу «Єврокар». Таке зібрання тут вперше і має на меті підкреслити символічність події. Кожен завод може працювати ще краще, якщо влада почує бізнес. Якщо ринок буде України потребувати, може зміниться законодавча база, і ми зможемо відправляти наші автівки в Європу, да, або знову ж таки в країни СНГ, як всі кажуть, там в Казахстан, в той же самий і так далі. Нам необхідно інвестиції. Інвестиції в обладнання. Обладнання це треба завозити. І зараз, як не парадоксально це звучить, що на це обладнання я мушу сплатити ПДВ, мушу сплатити мито. Якби цього не було, як було раніше, було б набагато ліпше. Форум відбувається з ініціативи голови об'єднання організацій роботодавців Закарпаття Володимира Панова та за підтримки Закарпатської обласної державної адміністрації. Він підкреслює, ідея заходу виникла давно. Спрямована на пошук відповіді, яким чином привабити інвестора в область, аби бізнес розвивався ще краще. Це постійно діючий форум. Та об'єднаний закарпатський бізнес вирішив створити елемент громадянського общества. Тому головна ціль – обратити увагу правительства, президента, кабінету міністрів, що треба щось робити. І ми готові це зробити. Ми готові виступити приміром во всіх починаннях економічних, які можна проводити в цій країні. А ми можемо привлекати інвесторів зі всього світу. І вони прийдуть в Закарпаття, вони повірять нам. Але для цього треба створити їм умови. Наприкінці форуму організатори передадуть документи звернення до президента України щодо законодавчої ініціативи відновлення Україні спеціальної економічної зони Закарпаття. Впевнені, вона допоможе залучити в область іноземних інвесторів та сприятиме розвитку економіки краю.